На годинниках 7 на Інтері перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. ООН на боці України. Генеральна асамблея організації підтримала українську резолюцію щодо мілітаризації Росією Криму, Азовського та Чорного морів. Об'єднані нації висловлюють стурбованість, закликають Москву утриматись від перешкоджання судноплавству, засуджують військову присутність Федерації на окупованих територіях. Мій колега Дмитро Анопченко стежив за тим, як усе відбувалося. Зараз він приєднується до нас в прямому ефірі. Дімо, якщо коротко, чим важливий цей документ? Якщо коротко, то є три моменти. По-перше, Україна зможе використовувати цю резолюцію Генеральної асамблеї у міжнародних судах, зокрема у Міжнародному трибуналі з морського права, там готується гучний процес. По-друге, саме цей документ зможе допомогти українським морякам, які зараз заарештовані, бо дивіться, Росія вважає їх злочинцями, Росія збирається їх судити, і навіть я вже не кажу про Міжнародний суд з прав людини, а просто навіть в російському суді можна показати цей документ і сказати, ну дивіться, чорним по білому записано, що засуджується саме дії Росії і закликає Генеральну асамблею українських моряків і українські кораблі звільнити. І є третій, дуже важливий момент. Зараз це не таємниця. Вже дуже багато розмов про можливий третій пакет санкцій, азовських санкцій проти Росії і України. Зараз з'являється дуже вагомий аргумент для того, щоб вести перемовини із міжнародними партнерами. І просто нашим глядачам я поясню, дуже такий, може, побутовий приклад, але приклад цікавий і дотепний. Дивіться, пам'ятаєте, як в шкільній програмі математики були аксіоми і були теореми. Теореми – це те, що треба доводити, ну, аксіоми – їх не треба доводити, на них все базується. І саме так і виглядає документ резолюція Генеральної асамблеї ООН. Тобто це аксіома, і у великій політиці саме на ній базуються вже подальші дії. І ось як про важливість цієї резолюції говорять українські дипломати. Давайте послухаємо. Є чіткий акт агресії Росії, яка просто зухвало захопила наші кораблі, поранила наших моряків і ще й тримає їх, намагаючись судити. Я думаю, що тепер буде важче і московському суду, тобто зараз буде цей тиск ще збільшуватися, щоб відпустили наших моряків і кораблі. Ну і важливий момент сказати про те, як ухвалювали цю резолюцію. Тобто Росія розуміла, що за неї проголосують, бо співавторами, окрім України, були ще 40 європейських держав, здебільшого європейських. Але пішла на процедурні хитрощі. Іран та Сирія, ну дивіться, дві які країни, начебто окремо від Росії внесли правки. І, як кажуть українські дипломати, правки були такі хитромудрі для того, щоб країни, які не дуже розуміються на конфлікті України і Росії, могли проголосувати за них. І це, за словами наших дипломатів, дещо спотворило би весь сенс цієї резолюції. Але було два голосування. В перше голосування зал Генеральної асамблеї провалив ці правки. Ну і потім вже було підсумкове голосування. Ось я для вас цифри ще раз уточню. Так, 66 країн за і лише 19 проти. Тобто за українську резолюцію проголосували більше ніж дві третини присутніх у цьому залі. І ось що українські дипломати про це кажуть, коментуючи. Це свідчить про те, що правда знаходиться на нашому боці. І це, я думаю, головний результат. У нас тепер вже, можна сказати, склався костяк приблизно до 70 країн, які будуть завжди нас підтримувати. Колеги, ну ось такі останні новини з ООН, які ще сьогодні дуже багато будуть обговорювати. Студія. Дякую тобі, Дімо. Це був Дмитро Анопченко з Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. І далі до новин зі сходу України. Активність російських окупантів на Донбасі дещо знизилася. За минулу добу зафіксовано один обстріл. Поблизу Гнутова бойовики відкривали вогонь з протитанкового гранатомета в напрямку Маріуполя. Забороненого Мінськими угодами озброєння ворог не застосовував. Утрат серед українських захисників немає. У нардепів останній пленарний тиждень у цьому році. Та законопроєктів на ці 4 дні залишилося чимало. Що мають встигнути до Нового року, обговорювали на засіданні Погоджувальної ради. Там побувала Лариса Зубенко. Цей тиждень для народних обранців стане останнім пленарним у 2018-му. Розпочати роботу нардепи планують із розгляду питань нацбезпеки та законопроєктів щодо аграрної політики. Апарат відібрав ті законопроєкти, які є об'єднуючі, тому я сподіваюся, що ми зможемо мати по кожному з них
результативне голосування. І сподіваюся, що як усі попередні тижні, Верховна Рада України цей тиждень буде працювати дієво і ефективно. Одне з головних питань – продовження або ж відміна мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Більшість фракцій за мораторій стверджують, в Україні не можна створювати ринок землі, поки більшість населення не має грошей на купівлю паїв. Український уряд, українська держава не створила умов і обставин, щоб український фермер, український селянин міг спокійно купити свою землю на ринку. На превеликий жаль, це зроблять тільки ті, які мають чорну готівку в Україні, і селяни стануть кріпаками. Є також пропозиції щодо закону про утворення військової поліції в Україні. Нині її функції виконує військова служба правопорядку. Перший віце-спікер парламенту сподівається, що міжнародні партнери й надалі підтримуватимуть санкції проти Росії. Президент України передав всі списки тих ФСБшників і кораблів російських, які брали участь в захопленні українських суден, для того, щоб проти них вводилися секторальні санкції. Ну а сьогодні на сесії Генеральної асамблеї ООН буде проголосована резолюція щодо мілітаризації Азовського і Чорного морів. Також в останній робочий тиждень цього року нардепи планують розглянути декілька юридичних законопроєктів, зокрема щодо адвокатської та приватної детективної діяльності. Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Володимир Самченко, телеканал Інтер. В одному з приватних будинків Херсона напередодні стався вибух. Місцеві жителі кажуть, рвонуло так, що чули в усьому районі. Будівлю зруйновано вщент, сусідній дім пошкоджено. Від вибуху постраждали двоє – господар помешкання та сусідський хлопець, якого травмувало ударною хвилею. Обидва зараз у лікарні. Попередня причина інциденту – витік газу. У Броварах розслідують випадок, що стався в одній зі шкіл минулого тижня. Восьмирічній школярці раптово стало зле під час перерви. В неї зник пульс і зупинилося дихання. На допомогу прийшла шкільна медсестра, саме завдяки її вчасним діям дівчинка вижила. Але тепер медпрацівницю намагаються звинуватити в неналежному виконанні професійних обов'язків. На чиєму боці правда, з'ясовувала Ольга Клюєва. Восьмирічну Софійку до цього медпункту приніс на руках учитель фізкультури. Перед уроком дитина раптово впала на підлогу. Вчителі, які кинулись на допомогу, кажуть, дівчинка не дихала і пульсу не було. Без свідомості дитина була. Прекратилось у неї дихання. Почала їй робити штучне дихання, рот в нос. Тим часом вчителі телефонували на швидку, але медики прибули майже через півгодини, хоча станція розташована зовсім неподалік. Як з'ясувалось, диспетчер переплутав адресу. Замість 306-го направив медиків у 36-й будинок на інший кінець вулиці. Чуть-чуть ліміт був нарушен, але, опять же, це в зв'язку з плутанням адреса. Тому що адрес, який був отриманий бригадою, він знаходиться в одному кінці міста, а дійсний адрес знаходиться зовсім в іншому кінці міста. Слава Богу, дівчинка жива, з нею все добре. Доки їхала швидка, шкільна медсестра робила дівчинці штучне дихання. Коли лікарі зрештою дісталися зі школи, дитина вже отямилась і почала дихати сама. Та під час доповіді про надзвичайну подію у Броварській раді депутати дійшли висновку, що медсестра неналежно виконала свої обов'язки. На якій підставі під час свого робочого дня медсестра була відсутня в своєму кабінеті, при тому, при всьому, що медичний кабінет, де вона повинна бути, був відкритий. Висновки депутатів обурили батьків і дітей, які були очевидцями. Вони стверджують, медсестра повернулася до кабінету, щойно дізналась про подію. І саме вона надавала дитині екстрену допомогу. Ми зразу ж побігли за медсестрою. Медсестра прийшла швидко, навіть минути не пройшло. Забирали дітей. Якраз в цей період закінчилось 5 уроків і забирали дітей. Достатньо багато із моєго класу, де мій дитинок вчиться, свідчили, що Єлена Анатольовна була на місці. Як повідомила шкільна медсестра у медпункті. Від початку навчального року були відсутні медикаменти для надання екстреної допомоги. Попри те, що відповідну заявку вона подала директорові школи ще у вересні. Мені цікавило це, для невідкладної допомоги, оці ліки. Тобто у вас не було їх? Оціх не було. Мені ці ліки дали на наступний день після того, як з дівчинкою це трапилось. Попри численні запити, жодних коментарів від директора школи ми не отримали. Ольга Клюєва, Андрій Юрковий. Новини. Телеканал Інтер. На цьому я з вами не прощаюся. Наступний випуск новин о 8:00. Дякую, що ви з нами.